ще, зокрема, додам інформації про наслідки ось цієї ранкової атаки на нашу енергетичну інфраструктуру по всій Україні, зокрема, до Заходу. Сергій Гамалій, представник і голова Хмельницької ОВА, записав відеозвернення про ситуацію внаслідок масованої ракетної атаки країни-терориста по області. Яка ж ситуація на Хмельниччині? Давайте почуємо з перших вуст. Доброго дня, Хмельниччина. Сьогодні внаслідок масованої ракетної атаки країни-терористів маємо таку ситуацію у Хмельницькій області. На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована. Пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих. Все буде Україна разом до перемоги. Ми вистоїмо. Звичайно, що вистоїмо і жодною темрявою відсутністю води нас не зламати. Но тим часом внаслідок обстрілу Черкащини 4 людини отримали поранення, повідомив керівник ОВА Табурець. В області продовжують ліквідовувати наслідки російських атак по об'єкту енергетичної інфраструктури. Ну а у разі проблем із мобільним зв'язком можна скористатися національним роумінгом, перемкнувшись на мережу іншого оператора. Це не потребує додаткової плати, підключення до національного роумінгу створює додаткове навантаження на мережу, тому оператори закликають за можливості скоротити використання мобільного інтернету. Нагадаємо, власне, як скористатися такою послугою, вимкнути в телефоні автовибір мережі, знайти та обрати доступну мережу вручну, щоб, якщо підключитись не вдалося, спробувати ще раз або вибрати іншу мережу, якщо не виходить, спробувати перезавантажити телефон, перевірити можливість подзвонити чи відправити смс. Раз на день намагатися повернутися до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі.